Це третя підстанція Чортківської швидкої допомоги у Бучачі. Диспетчер Володимир Нетреб'як показує журнал викликів. Ми з'ясовуємо, що 28 грудня виклик зафіксували о 16:27. Телефонувала вчителька. Лікар швидкої допомоги Михайло Пилипів розповів, що виїхав за хвилину після повідомлення диспетчера. 17:00 я бачив ту дитину в машині сільська медицина. Було темно в тій машині, там нічого не видно. Я кажу, давайте дитину на нас в швидку допомогу. Поставили дитину, я подивився, вона вже мала всі ознаки біологічної смерті. Не було ні дихання, ні серцебиття, ні пульсу на магістральних судинах. Не було, були напіввідкриті очі, зіниці розширені. Вже починалося таке заклякання на кінцівках. І на спині з'явилися трупні плями. Проводити реанімацію вже неможливо було. Це дорога на Бариш. Лікар швидкої допомоги Михайло Пилипів сказав, що шлях з отакими вибоїнами подолали за півгодини. Директорка Барської школи Лариса Ільницька розказує, новорічну програму 11-класники розпочали близько 4-ї. Учні 11-го класу проводили конкурси і бажаючих запросили на сцену. Даринка вискочила, бігла сюди, через по сходинках вибігла на сцену. І долі секунди вона не встигла навіть повернутися і впала на сцені. Почали піднімати її дівчатка, ведучі ті, що там були, а потім підбіг учитель, який був присутній, і один з батьків, бо не міг сам учитель. Вчитель запхав пальці в рота, щоб вона не зціпила зуби, і бігом швиденько винесли її на свіже повітря. За словами шкільної медсестри, спершу дитині надавали допомогу в коридорі. Ми дали нашатирний, дівчинка не реагувала, тоді ми вкололи кордіамін підшкірну і дексаметазон. І за той час приїхала, ми хотіли ще глюкозою з аскорбінкою вколоти, була медсестра ще зі мною з лікарні, ми вже не могли вени знайти вколоти, і за той час приїхала сільська швидка, і ми поїхали на зустріч, не втрачати часу. Це сільська амбулаторія і Бариське геріатричне відділення. Вони розташовані в одній будівлі. Коли у школі знепритомніла дівчинка, в амбулаторії медичного персоналу вже не було. В п'ятницю працювали до 16-ї. В геріатричному відділенні чергувала медсестра. Малий зразу до мене подзвонив мій, бо він там був, він 9-му класі вчиться. Я взяла, зімліла дитина швидкий погон. Взяла, що необхідно. Нешатирний, корвалменко, вартап, валідол, вату. І я побігла в шльопанках, що навіть не передвелася, тільки взяла це. Допомагала медсестрі надавати допомогу. Пульса не чула, тиску не чула. Сімейний лікар Оксана Юшкалюк розповідає, що коли сталося нещастя, була в Бучачі за викликом пацієнта. За її словами, Даринка Демчук щороку проходила медичне обстеження і була здорова. Лише цьогоріч почала скаржитись на біль у п'ятках. З сім'єю договір не заключений в мене, але медогляд дитини проводився. Що я можу сказати, дитина була в основній групі фізкультурній, а з 24 жовтня дитина переведена в спецгрупу для занять фізкультури. Діагноз – остеохондропатія, хвороба Хохлунда-Шинца. Це є захворювання кісткового апарату. У селі ми перестріли однокласницю Даринки – Яну Черемшинську. Дарина була все веселою, вона на цілий час з нами все гралася, всюди ходила. Її ніколи нічого не боліло, вона ніколи не плакала. Дівчинка згадала, що якось Дарина уже не притомніла в церкві. Ми були в церкві, виходимо тримати фани, і вона стає вже як нормально, і все, і просто падає, і 10 хвилин її не могли, вона зомліла, і не могли її, щоб вона
прокинулася. Мама Даринки Галина пояснила, що у церкві дівчина знепритомніла від хвилювання, бо вперше тримала фани. Мати каже, вона була здорова, не скаржилася на головні болі і на серце. Лише почали турбувати п'ятки. Дитина приймала в Миколинецькому санаторії, дитина приймала торф у грязі, дитина приймала серчановодні ванни, безліч електропроцедур, масажі. Я лікувала дитину на п'яточки і виправляла її поставу. Все. Невже ви думаєте, якби її боліла голова, і я би дитину, якщо я її за п'яточки, що мені лікарі казали, що ви так переживаєте, вона переросте. А я не хотіла би вона болю терпіла, бо я терплю ціле життя біль. І я її лікувала. То якби в дитини було якесь серйозне захворювання, я би її лікувала п'яточки, а лишила серце без догляду. Галина Демчук розповідає, коли сталася трагедія, була на Хмельниччині. Їй телефонували діти зі школи, і з їх слів мати описує ситуацію. 16:33, по-моєму. Мені позвонила її однокласниця і, плачучи, сказала, що тітя Галя, ми не можемо вашу Даринку привести до пам'яті, бо вона впала в обморок. Я кажу, хто є коло вас? Нікого нема. Я кажу, як нема? Вчителі де? Нема нікого, я не знаю, там за ними побігли. Це вже було 16:33. Я тоді вибила і почала набирати швидку. Там працює на швидкій жінка, яка родом з нашого села. І вона мене впізнала по голосу. І вона сказала, Галю, до нас дзвонили, ми знаємо. Ні, ми знаємо, до нас дзвонили. Машини нема, машина на виїзді. І я кажу, Ганусю, то ти я. І вона мене впізнала по голосу. І я кажу, Ганусю, їдьте, там моя дитина. Мені дуже дивно і обурливо, що ніхто з вчителів до мене не позвонив і не сказав. Їй просто треба було надати першу невідкладну і все. І все, вони її водою обливали, на вулицю виносили. Діти бігали в аптеку по ліки, діти бігали в геріатричний центр по медсестру. І от читати то все, що там було, коментар давала директор школи Анатолій Дубина, перший оце написав, мені дитини ніхто не верне. Але і поплюжити її я не дам. Я не хочу, щоб на її смерті хтось робив собі такі благородства, що вони спасали. Вони не спасали, вони хай правду скажуть, вони спасали. Але тоді, коли вже не було кого спасати. Тоді, коли вже дитина була, наступила клінічна смерть, вона вже синя була. Галина показує заключення судмедексперта. Причина смерті – серцева недостатність. Мати не погоджується, що її дитини було хворе серце. Тому це заключення та амбулаторну карту відправляють до Києва на доопрацювання. Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини.